Чернігові завжди непросто грати в цій команді, тому що ця команда грає дуже добре домашні ігри, і в них по-другому летить подача, і обща гра. В принципі, якщо порівняти дві ігри, де ми грали в Житомирі і тут, звісно, тут було дуже тяжко, тому що у ребят полетіла подача, і ми чуть-чуть не справились з прийомом. Зараз вже бойовий дух в команді кращий, ну, ми потеряли трьох ігроків. Зараз ми стараємося це все компенсувати і будемо боротися далі. Ми цінуємося за максимальний результат, але просто треба зараз дивитися на реалії. Команді «Епіцентр» дуже зібрані хороші ігроки. Ну, як Суперкубок показав, вони теж можуть оступатися. Але, в принципі, я думаю, що буде тяжко боротися за перше місце. Можна сказати, десь, може, забагато хотіли перемогти, краще результат вдома дати. Ну, щось, може, перегоріли трохи, десь прийом трохи випав. Є прийом, нема атаки, або наоборот. Я думаю. Ну, нам ще молода команда, треба ще працювати над цим. Ну, стараємося. Команді хороші, особливо останній цей місяць, останній тур перед Новим роком. Всі хотіли зробити цей подарунок. Ну, думаю, що завтра може вийти. Все буде хорошо. Команди хороший дух, все. Є настрій для перемоги. Завтра прямий конкурент наш, і ми постараємося дати хороший результат.